Сексизм для української політики – справа, на жаль, поширена і безкарна. Треба робити ситуацію публічною, щоб якось вплинути. Цьому є багато підтверджень, одне з яких – провальне голосування Верховної Ради за відсторонення від пленарних засідань на 5 засідань таких народного депутата Сергія Рудика за сексистські висловлювання, в чому його звинувачував регламентний комітет. Жінки в політиці часто зустрічаються із стереотипами, сексизмом і так званою скляною стелою можливостей. Ситуація притаманна багатьом країнам світу, та, на щастя, поступово вона змінюється. Наприклад, рушійною силою зміни ролі жінок в європейській політиці став серіал про жінку-прем'єра «Уряд». Мене дивує, як і кожному в цьому залі, чого дівчинка, якій 32 роки, яка пропрацювала в системі охорони здоров'я, і не дня, сподіваюся, офіційно не працювала в цій структурі, закликає в нас проголосувати за один з дуже важливих документів. Висловлювання про колегу, як про дівчинку 32 років, яку не варто слухати, зійшло парламентарю з рук. Як покарання Сергія Рудика мали б усунути від роботи в Раді на 5 сесій. Але таке рішення підтримали лише 195 нардепів. Сам чоловік нічого поганого, у власних словах, і досі не вбачає. Де образа гідності? Поясніть мені. За законами права і регламентом вони не мали би права виносити, принаймні сьогодні, це питання на розгляд. Зачитуючи це рішення в онлайн-режимі, вони не назвали кількість днів, наскільки вони пропонують мене відсторонити. Це друга причина, це дуже суттєве порушення регламенту. Інший випадок – спікер української делегації Тристоронньої контактної групи з питань Донбасу Олексій Арестович дозволяє собі сексистські висловлювання в прямому ефірі. Ви же... до уровня жіночої общаги опустились, розумієте, да? В цьому, петушний такий, в тому, що ви робите. Можна було би одразу вибачитися за необдумане порівняння, але ні, знову ніхто нічого поганого в цьому не помітив. Окрім Ірини Геращенко, відомої української політикині, яка залишила прямий ефір. Мені дуже шкода, пане Вадиме, що вам з Банкової присилають, ну, подібний рівень якби офіційних комунікацій. Я не можу знаходитися в ефірі, де іде сексизм, і це не зупиняє, на жаль, ні ведучі, не присутні тут, колеги. Жінки, які вирішують іти в політику, часто зустрічаються з цілою низкою перешкод на цьому шляху. Стереотипи про те, що місце жінки на кухні та з дітьми, про те, що жінки слабка стать, гарасмент, сексизм – найбільш поширені перепони, які доводиться долати. Але поступово суспільна думка змінюється завдяки розголосу і визнанню наявності схожих проблем. Не останню роль в цьому грає і кінематограф. Наприклад, після приголомшливого успіху в 17 європейських країнах данського серіалу «Уряд» жінкам-політикам почали більше довіряти. Головна героїня – 40-річна лідерка популістської партії Біргетте Ньюборг – неочікувано для всіх і навіть для себе здобула перемогу на політичних виборах. Після виходу серіалу в 2011 році вперше в історії Данії прем'єром стає жінка Геле Торнинг-Шмідт. А в 2019-му прем'єрську посаду посідає 40-річна Метте Фредеріксен. Тобто фактично реалізовують сценарій уряду. Ба більше, Метте за час свого керування демонструє себе як сильний і успішний лідер. А її політика з початку пандемії викликала схвалення багатьох світових експертів. До слова, легендарний серіал можна побачити в ефірі нашого телеканалу. Наталія Білогурова, телеканал «Київ».